В'язане полотно та його особливості. Перейдемо до фактури. Сотні і навіть тисячі візерунків ви можете знайти в інших джерелах, тому я і замахуватись не буду на цю тему. Задовольнюся описом найпростіших фактур і тих їх властивостей, які роблять їх придатними для різних цілей. Почнемо з лицьової гладі. Це не найпростіший візерунок, але найпоширеніший. В'язати його можна двома способами – або на двох спицях, чергуючи ряди лицьових та виворотніх петель у прямому та зворотньому напрямках, або тільки лицьовими петлями по колу на кругових або шкарпеткових спицях, формуючи безшовну трубу. Я дуже часто використовую лицьову гладь, вона виглядає просто і суворо. Це дозволяє наголосити на конструкції виробу, підкреслити вишукані додатки, зменшення та силует. Саме технологічність лицьової гладі робить її такою привабливою в моїх очах. Однак, ви можете в'язати мої моделі будь-яким візерунком, який вам подобається. Головне – правильно відтворюйте фасон. Лицьова гладь закручується у напрямку до вас згори та знизу, у напрямку від вас з боків. Це відбувається тому, що кожна петля трохи коротша спереду, ніж ззаду, і при цьому трохи ширша по горизонталі. Тому полотно викривляється так, як згинається шматок хліба, коли підсихає зверху і за рахунок цього стискається. Отже, краї будь-якого виробу, пов'язаного лицьовою гладдю, повинні бути виконані візерунком, який не закручується, наприклад, хустковою гладдю, перловим візерунком або гумкою. Планки кардигану не обов'язково в'язати одночасно з поличками. Їх можна виконати окремо і пришити, або, що краще, зв'язати впоперек, набравши петлі по краю деталі. Це дозволить вам зрівняти довжину борту і планки і подолати сумну схильність поличок провисати, фалдити або навпаки морщити. Виворотній бік лицьової гладі називається виворотньою гладдю. Іноді нею в'яжуть цілі светри, щоправда, від цього вони виглядають одягненими навпаки. Виворотна гладь чудово підходить як тло для джутів, коз і хитромудрих переплетінь аранських рибальських рельєфних візерунків. Одиночний ряд виворітних петель чітко виступає над лицьовою гладдю, утворюючи відмінну лінію перегину. Два, три та більше рядів виворотньої гладі формують помітний рубчик чи кант. Однак стовпчик виворітних петель відступає вглиб полотна, натомість благородно височить вертикальна лінія з лицьових петель на виворотньому тлі. Хусткова в'язка – найлегший з усіх візерунків і один із найсимпатичніших. Виходить він дуже просто. Усі ряди в'яжуться лицьовими петлями. При в'язанні по колу вам довелося би чергувати ряд лицьових петель з рядом виворотніх, а це занадто кропіткий процес. Кожна лицьова петля утворює з вашого боку щось на зразок пласкої галочки, а із зворотнього боку невеличку випуклу дужку. Тому, коли ви в'яжете лицьовими петлями і в лицьових, і в виворотних рядах, гладкі і опуклі ряди йдуть один за одним, і кожному гладкому ряду з виворотнього боку відповідає свій опуклий і навпаки. У лицьовій гладі всі галочки знаходяться з одного боку, а дужки – з протилежного.
У хусткові гладзі немає явної лицьової та виворотньої сторони. Вони обидві однакові. Якщо згадати причини закручування в'язаного полотна, зрозуміло, що краї хусткової гладі завжди залишаються пласкими. Тому такий візерунок підходить, зокрема, для покривал пледів, але насамперед для дитячого одягу. Кому хоч раз не хотілося в екстреній ситуації вивернути дитячий светр на виворіт? Якщо він пов'язаний хустковою гладдю, це можливо. Завжди дуже акуратно закладайте кінці ниток у подібному виробі. Це може виявитися дуже доречним. Хусткова в'язка виглядає як полотно в рубчик. Цю її особливість можна чудово обіграти, наприклад, в'язанням у різних напрямках, щоб світло і тінь лягали по-різному, ще більше підкреслюючи характерну фактуру полотна. Гумка складається з вертикальних стовпчиків, лицьових і виворотніх петель, що перемежуються. І у своїх найпростіших формах дуже корисна. Вона утворює чудову нижню еластичну планку для светрів, та й на кращі шкарпетки теж в'яжуться гумкою. Тоді вони добре прилягають до щиколотки і не сповзають. Повністю виповнені гумкою светри мають зазвичай надмірно облягати фігуру. Тому, якщо ви хочете носити такий светр і зберігати при цьому почуття власної гідності, набирайте петлі з великим запасом. Якщо ви всю гумку зв'яжете схрещеними петлями, для цього і лицьові, і виворотні петлі прив'язуються за задню стінку, то вона вийде напрочуд еластичною та дуже елегантною. Або можна в'язати схрещеними лише лицьові петлі. Гумка пов'язана подібним чином на двох спицях, не така еластична, і її петлі нахиляються у різні боки, створюючи кумедні зигзаги, оскільки схрещені лицьові виконуються через ряд. Я майже завжди в'яжу кругову і, отже, можу схрещені лицьові в'язати в кожному ряду. Тож навіть напівсхрещена гумка виходить абсолютно рівною. От іще одна перевага в'язання по колу. Подібні моменти підкріплюють моє прагнення зробити в'язання якомога легшим і захоплюючим заняттям, хоча це є дуже суб'єктивною причиною. Деякі в'язальниці люблять ідеально виконувати роботу найбільш трудомістким способом. Вони, очевидно, будуть в'язати схрещеними і лицьові, і виворотні, на що я їх і благословляю. На іншому полюсі у нас ті, кого жахає сама думка про в'язання за задню стінку. Їм, звичайно, слід уникати схрещених петель. Зрештою, схрещені петлі – не найголовніше у в'язанні. Гумку можна за бажанням прикрашати різноманітними жгутами та вигадливими плетінками. Вони ж є основою чудових рельєфних візерунків на аранських рибальських свитерах з Ірландії. Оскільки арани – це, по суті, гумка, немає потреби оформляти планки аранського светра саме гумкою. Закручуватися вони й так не будуть. Щоб над ними утворився характерний напуск, можна набрати менше петель і перші кілька сантиметрів в'язати менше виворотніх між візерунками, а потім виконати додатки до необхідної ширини основної деталі. Додавання повітряної петлі на фоні виворотньої гладі майже непомітно. Краї багатьох традиційних ірландських светрів оздоблені зовсім іншими візерунками, ніж основні деталі. Зазвичай це дерево життя або маленькі жгутики. У наступній главі книги йдеться про техніки в'язання. Це дуже важливо, тому не пропустіть. А для цього –
поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал та натисніть на дзвіночок. Тоді ви завжди будете в курсі всіх моїх нових відео. Щиро дякую вам за увагу. Миру та злагоди вам!